Доброго дня усім. Ми закінчили роботу з нашими відкосами, трошки внесли зміни, і зараз ми покажемо, що ми зробили в цих відкосах і як. Що ми робили в цих відкосах? Пропорцювали, звісно, потім нанесли мармарин. Почекали, поки він просохне, прогладили його гарненько, провоскували, переглянцювали, щоб був гарний вигляд. Потім провоскували його ще раз, додавши перламутр. І це ми все вам покажемо. Після досихання, коли вже прихвачує мармарин, ми його приглажуємо акуратно, акуратно, легенько приглажуємо, створюючи плоскость, яка в подальшому буде нам давати блиск. Тобто це буде така імітація полірованого мрамору. Але це треба робити дуже обережно і розуміти, коли саме це робити. Тому що якщо ми зарано заліземо, ми спотворимо малюнок. Якщо ми заліземо запізно, то вже буде суха частина, яка майже неможливо створити буде плоскість. Тому все треба робити з розумом. Так, наносимо воск. Використовуємо Super Vase фірми Fade Out. Наносимо отаким чином його. Не жаліємо, плотненько. Втягуємо таким чином. Полірувати його шліфмашинкою. Воск має плотно пройти в кожну пору, так як він має надалі нам давати не тільки блиск, але ще й захищати нашу поверхню. Поверхня біла, вона досить марка. Буде захищати її від того, щоб не проникали якісь плями, щоб можна було помити в крайньому разі. Ось такого плану перламутр використовуємо. Додаємо воск, перемішуємо і наносимо.